Служба безпеки України затримала рецидивіста, який вербував українських ув'язнених до лав російських найманців ПВК «Вагнер». За участь у війні проти України зловмисник із Вінниччини обіцяв чималу винагороду. За вступ до російської ПВК і подальшу участь у бойових діях проти сил оборони зловмисник пропонував кожному рекруту грошову винагороду у розмірі від 2 до 4 тисяч доларів в місяць. За даними слідства, агентом рашистів виявився місцевий рецидивіст, який 15 років провів за ґратами за розбій та групове зґвалтування. Саме через широке коло зв'язків у кримінальному середовищі, у тому числі на території країни-агресора, на нього вийшов представник угруповання Вагнера. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.